Окупанти протягом доби завдавали ударів по прикордонних населених пунктах Чугуївського, Харківського та Куп'янського районів. Ворог завдав авіаудару в околицях Кислівки. Під артилерійський та мінометний обстріл потрапили Колодязне, Красне Перше, Фиголівка, Новомлинськ, Дворічна, Западне, Масютівка, Кислівка, Берестове. Інтенсивних обстрілів зазнав Вовчанськ та околиці. Пошкоджені житлові будинки, паркани, господарські прибудови, вікна будинку культури, адмінбудівля селищної ради. Через російську агресію вкотре страждають цивільні. У селі Шипувате Куп'янського району унаслідок обстрілу, на жаль, загинула 61-річна жінка. Також отримав поранення 60-річний чоловік. Після 19-ї години внаслідок обстрілу в Дворічні Куп'янського району загинув 60-річний чоловік, який знаходився на подвір'ї будинку. Внаслідок обстрілу села Фиголівка отримала поранення жінка 58 років, стан середній. Унаслідок ворожого обстрілу у селі Церкуни отримала осколкові поранення 79-річна жінка. Найгарячішим на сьогодні залишається Куп'янський напрямок. Противник провів наступальні операції біля Масютівки, але без успіху.